Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чичко. Більше тонни водоростей витягнули з водойми у гідропарку Топільче в Тернополі. Працівники водного господарства Тернопільщини про це сьогодні повідомив завідувач парку Топільче Юрій Бойко. За його словами, очистку води в парку розпочали в п'ятницю. На це з бюджету тернопільської громади виділили 1 мільйон 302 тисячі гривень. Як чистять водойму, Світлана Лазорик бачила. З 8-ї години троє працівників регіонального офісу водних ресурсів області в парку Топільче чистять водойму навколо Козацького острова. Беру борону на лодку, плуву на середину, шукаю, де є багато водоростів, закидаю борону і хлопці тягнуть водоростів до берега. Іначе їх немає як витягнути. Очищення водойми відбувається у два етапи. Зараз підготовка йде, витягаємо водорослі. І щоб не забивало ті шланги, які машина буде качати, щоб було чисте намуле, ми будемо заливати тут територію, яка присіла. Далі, за допомогою земснаряду, робітники будуть викачувати намул. Ми взяли на водгоспі, вулиця Чехова. Він працює, ну як, має ті двигуни, тягуни, і вони через шланги ті викидають просто продовження шланги в будь-яку територію. 1,50 м, 1,70 м, то буде достатньо. Глибина озерця. Юрій Бойко каже, що на цій водоймі роботи триватимуть ще 4 місяці. Далі чиститимуть 6 водних каналів парку Топільче. Там ті в нас, ну як сказати, не особо заростають. Там є така ще одна там біля цього, ну, але вона так поверхнево тільки вкрилася тою рязкою. То, а там ті більш-менш в такому нормальному стані. Світлана Лазорик, Андрій Прокоп'єв. Новини на Суспільному. Тернопіль. Рішення про очищення каналів і штучних водойм в парку було прийнято 23 липня на виробничій нараді в Тернопільській міській раді, на якій обговорювали очищення водних каналів. Про це повідомив директор комунального підприємства «Об'єднання парків культури і відпочинку Тернополя» Микола Лесів. За його словами, водойми в парку не очищувалися більше 30 років. Водія автобуса, який потрапив в аварію в селі Струсів Теребовлянського району в суботу 3 серпня, перевели в обласну університетську лікарню. Про це сьогодні повідомив головний лікар Теребовлянської центральної районної лікарні Михайло Некеруй. Нашим кореспондентам вдалося поспілкуватися із водієм. Ми виїхали з Тернополя у 14:40 і доїжджаємо до Струсова. Тут десь було, напевно, з півгодинки ми їхали. Піднімаючи в Струсові на вже на кінець Струсова до гори, на зустріч фура летить. І прямо на нас. Я тут замітив і почав втікати. Фуру я минув, а прицеп розвернуло, і прицеп в нас влетів. І мене викинуло, я за те ж висілося. Тут цілі 20 чоловік в салоні було. Було 20 трупів. Я не втік. Якби пішов, був лоб фура у нас. Так їм трохи втік, а прицеп так і нас довгнав. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група, яка встановила, що на повороті зіткнулися автомобіль МАЗ, який рухався з причепом, та пасажирський автобус «Еталон», в якому їхало 23 пасажири. В результаті дорожньо-транспортної пригоди причеп від вантажного автомобіля відірвався і зіткнувся з автобусом. Від цього удару потерпіли водій та троє чоловік. Це сім'я з Вінниччини. Двоє дорослих і дівчинка 15 років. Всі ці четверо осіб після цього звернулися в лікарню за медичною допомогою. По даному факту слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею 286, частина 1 Кримінального кодексу України. Зараз поліцейські встановлюють всі обставини цієї дорожньо-транспортної пригоди. Як нам повідомив Андрій Василик, частина 1 статті 286 Кримінального кодексу України – це порушення правил безпеки дорожнього руху водієм, що спричинило середньої тяжкості тілесні ушкодження. Вона передбачає штраф від 200 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арешт на строк до 6 місяців. Більше про аварію дивіться у підсумковому випуску новини о 19 годині, а також на нашій фейсбук-сторінці «UA Тернопіль». Волонтери культурно-освітнього проекту «Будуємо Україну разом» благодійної організації «Львівська освітня фундація» у Збаражі почали роботу. Вони розчищають частину шкільної території для створення вуличної сцени. Також взялися допомагати двом багатодітним сім'ям. Про це повідомила організатор табору «Будуємо Україну разом» Марина Балака. За її словами, працюють 25 волонтерів проекту. І ще їм допомагають стільки ж волонтерів-жителів Збаража. Ірина Терлюк розповість більше про це.
Волонтери проєкту «Будуємо Україну разом» фарбують лавки для вуличної сцени, яку мають звести на території другої Збаразької школи. Лавок має бути 80. Ми взагалі робимо цю сцену, бо в нас в нашій школі є актовий зал, але там ми багато років проводили там всякі концерти, але так сказати, вже в не найкращому стані цей зал. І оця літня сцена, по-перше, там буде більше місця, більше людей зможе приходити туди, і будуть проводитись різні концерти на там для міста, не тільки для нашої школи. Сама сцена по кошторису буде коштувати практично 500 тисяч, півмільйона. Це дуже великі кошти. А лавочки будуть коштувати десь 100, біля 100 тисяч. Одна лавочка повністю вже готова, це є 1000 гривень. Тобто от ми вже маємо майже готові довести до завершення 40 лавочок. Ну і решта ще будемо працювати. На будівництво та облаштування вуличної сцени із фонду Міністерства молоді і спорту Львівської освітньої фундації та збаразькі волонтери проєкту «Будуємо Україну разом» поки що виділили 60 тисяч гривень. Загалом вартість сцени – 500 тисяч гривень. Збудувати її планують за 2 роки, каже координатор проєкту «Будуємо Україну разом» Марія Багрій. Це територія, де планують збудувати сцену. З лівого боку буде знаходитися саме сценічна та площадка розміром 10 на 9 метрів. З одного боку буде пандус для людей з особливими потребами, з другого боку буде сходи, спереду буде бруківка для того, щоб можна було ще задіяти для якихось локацій. Вся решта територія майже до кінця – це будуть глядацькі лавочки, передня частина з них будуть стаціонарні, другі частини будуть зйомні, переносні, їх можна буде використовувати і в навчальному процесі, а там можна буде організовувати квести, різні заходи, спортивні змагання. Волонтери сьогодні розпочали допомагати двом багатодітним сім'ям. Для однієї добудовують будинок, для іншої утеплюють помешкання, розповідає адміністратор табору проєкту «Будуємо Україну разом» Марина Балака. За її словами, на проведення робіт у кожному будинку Львівська освітня фундація виділила по 20 тисяч гривень. В деяких містах сім'ї самі подаються на допомогу, тому що інколи це єдиний шанс їм допомогти. А в цьому місті місцева команда там декілька сімей виділила. Ми приїхали в березні до них в буртур, такий ми буртур перед таборами проводимо. Подивилися, і ці сім'ї нам підійшли, по-перше, за категоріями, по-друге, вони будуть комунікабельні, це дуже важливо, адже волонтери так само хочуть спілкуватися і бачити, кому вони допомагають. Тут проживає багатодітна сім'я Володимира та Анжели Чубарів. У них 3 дітей. Волонтери добудовують кімнату до їхнього житла. Ми зараз добудовуємо площу для сім'ї Чубара. І зараз площа хати становить 6 на 3 метри. Ми розширюємо на таку саму площу 6 на 3. Ми завезли газоблоки і цемент орієнтовано на 18 тисяч гривень. І разом з накриттям сума дійде десь до 25 тисяч гривень. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. І більше про те, як працюють волонтери проєкту «Будуємо Україну разом», дивіться о 19-й годині. Всього на проєкту «Збаражі», каже Марина Балака, Міністерство молоді і спорту має виділити 160 тисяч гривень, Львівська освітня фундація – ще 50 тисяч, і волонтери «Будуємо Україну разом», які проживають у «Збаражі», зібрало близько 40 тисяч гривень. І на цьому у мене все. Більше дивіться вже у підсумковому випуску новин о 19-й годині. Дочекайтеся.